вас поділилося на 4 підгрупи. Розподіляємо таким чином. Підгрупа номер 1 убуває на отримання боєприпасів і перше видвигається на вогневий рубіж. Підгрупа номер 2, руку підняти, старший йде, молодець. Ви висуваєтесь на навчальне місце номер 2. Військово-польові збори для старшокласників смілянських шкіл провели представники Черкаського районного територіального центру комплектування. Учасники мали пройти 4 локації. Ознайомлені із сучасною зброєю, що нині використовується ЗСУ, основи тактичної медицини, набуття практичних навичок і збору-розбору автомату Калашникова та, власне, стрільби. Цілий мушку зводить під горизонт, а должно бути підводом під мішень і плавний спуск. Розуміли? Так, взяли. Розуміли? Тобто плавно, ніхто не спішить. Інструктаж, відповідне екіпірування, і хлопці та дівчата готові цілити по мішеням. Відпрацювали навички стрільби і стоячи, і в позиції лежачи. Збирання та розбирання автомату Калашникова не всім дається легко. Та це теж важливий процес. Треба відпрацювати ці навички до автоматизму. Вже при використанні зброї теж чітко треба знати правила поводження та безпеки. На вогневому рубежі ви отримаєте бойову зброю, магазин споряджений бойовими патронами. Тобто там вже іграшки закінчуються. Все, тут вже увага на 100%. В зброї є 2 запобіжника. Один механічний, другий – це ви. Якщо ви палець держите на ствольній коробці, це ваш запобіжник. Оце – це вже не запобіжник. Ви відтягнули, кинули, патрон дослався. Зброю поставили на запобіжник. Направили зброю до мішені, прицілились. Вам інструктори кажуть – вогонь! Інструктори Черкаського РТЦК також розповіли і продемонстрували школярам важливі етапи тактичної медицини. Як накладати шину, що робити при пневмотороксі, як затампувати рану. Також хлопці та дівчата спробували власними силами винести пораненого. Розправляй швидко ноші, швидко під нього розправляєш ноші. Відповзайте, говорите, все, зараз я тебе витягну. Дивитесь візуально. Ви не дивитесь повний огляд, візуально, де в нього кровотеча. Якщо він при свідомості, ви його питаєте, куди поранення, що з тобою. Все. Якщо він наложив турнікет, провіряєте оцим способом, що я показував. Пальці не повинні проходити, або там на руці. Якщо не дотягнутий, дотягнули. Якщо немає турнікета, наложили. Так? Потім ви його, ось, до нього підповзли одна, друга, обняв його на себе раз і все. Ви, коротше, його ще потягнули вже. Побачили старшокласники і що нині є на озброєнні у Збройних сил України, починаючи від найпростішої до більш складної зброї. Ось бачимо, так, сама граната. І гранати у нас в кожному з видів гранатомати в більшості випадків це йде кумулятивний заряд. Для чого він призначений? Кумулятивний заряд призначений для того, щоб вражати броньовану техніку, пропалювати в ній отвір та випалювати в ній все живе. Розуміло. З найбільшою цікавістю школярі вивчали процес керування дроном. На якій висоті він дає можливість вести розвідку та стає непомітним для ворога. Військові розповіли і як можна з допомогою квадрокоптера виконувати бойові завдання. Для того, щоб здійснити гарне скидання самого пристрою суміші будь-якого, так, потрібно навісти бодай десь до 70 метрів. Зараз важко переоцінити актуальність підготовки молоді до служби у Збройних силах України та до захисту держави. В умовах повномасштабної війни значно відповідальніше підходять до цього питання. Згідно розпорядження обласної адміністрації, нами було організовано та проведено до призову підготовку юнаків з школярами 11 класів, як хлопцями, так і дівчатами. Значить, організовано 4 бойових місяця. Вогнева підготовка, військово-тактична медицина, зроблено, ознайомлені дітками з новітніми зразками озброєння, які з'явилися у Збройних силах України, також розвір і збір автомата Калашникова. Дітки всі пройшли підготовку, я думаю, що всі пройшли на добре та відмінно всі здали. Підготовка дуже важлива для нашого майбутнього покоління, для того, щоб вони знали, що таке зброя, як нею захищати себе. Ми завжди захищали себе.
ходом військово-польових зборів ознайомилася заступник міського голови Сміли з гуманітарних питань Тетяна Карло. Вона разом із начальником управління освіти Тетяною Трушковою поспілкувалися з дітьми та їх наставниками. Сьогодні відбувається чудовий захід. Він розрахований на 2 дні, на п'ятницю і на понеділок для випускників освітніх закладів міста. Це тренувальні вправи. Я дуже вдячна нашому територіальному центру комплектування, тому що вони стали організатором ось цього всього. І ви бачите, декілька локацій зроблено все чітко, все організовано. Учні 11 класів матимуть можливість отримати певні знання і навички. Вони їм пригодяться в майбутньому, тому що вони майбутні захисники нашої держави. Хлопці і дівчата опановували нові навички і закріплювали вже набуті. Не все виходило з першого разу, але головне, видно, що всі стараються і не бояться випробувань. Такі військово-польові збори спонукають дітей і далі гартувати себе не тільки фізично, але й морально до захисту своєї держави, щоб в час, коли постане така необхідність, і вони могли взяти до рук зброю.